Дорожні питання. У Дубовому десятки місцевих зібралися на попереджувальну акцію. Вірусна хвиля. Яка ситуація із коронавірусним захворюванням у Перечинській ОТГ? Відмова від протиепідемічних заходів. Пост дезінфекції та температурного скринінгу розгорнули у Липчі. Транспорт на паузі. Як позначився карантин на пасажирських перевезеннях? Втілені ідеї. У трьох школах Мукачева облаштували багатофункціональні спортивні майданчики. Вітаю! На черзі інформаційний випуск новин «Час пік». І далі про таке. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 29 травня в Україні 22 811 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 679 летальних, 8934 пацієнти одужало. Загалом захворіли 1693 дитини та 4411 медиків. За добу зафіксовано 429 нових випадків. Щодо Закарпатської області зафіксовано понад 1000 випадків зараження. Натомість у Мукачеві жодного нового випадку. У МОЗ заявили, що Закарпаття готове до другого етапу послаблення карантину. Сьогодні, 29 травня, на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я з'явилась інформація про те, що наразі Закарпатська область готова перейти до другого етапу послаблення карантину. За даними МОЗ, Закарпаття має коефіцієнт хворих на 100 тисяч населення 11,49, що дозволяє пом'якшити карантин. Комісія ТЕБ НС Закарпатської ОДА прийняла рішення про послаблення карантинних обмежень із 1 червня. Про так званий вихід з ізоляції повідомив і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Відповідно до динаміки інфікованих за останній тиждень, на комісії ТБНС, яка була проведена сьогодні, ми прийняли рішення щодо пом'якшення карантинних заходів, переход на так званий другий етап, адаптивний етап послаблення. Ми запускаємо, що, напевно, першочергово це міжміські, міжобласні, муніципальні і звичайний транспорт. З 4 червня ми готові, а може і навіть і раніше буде, ми готові запустити, дати дозвіл на запуск «Укрзалізниці» сполучення «Ужгород-Київ». На Тячівщині жителі Дубового вийшли на попереджувальну акцію. Мета зібрання – привернути увагу до однієї з головних проблем, а саме відсутності належного дорожнього покриття у центральній частині населеного пункту. Місцеві попередили селищного голову, що якщо дорогу найближчим часом не відремонтують, то вже наступного разу вони проведуть безстроковий мітинг з перекриттям вулиці. Розбійка має бути посередині села. Чому не є? Колошко, діти, що там за день? Де не переход? Поліці. Укажіть не переход. Нема! Ноль! Вони зібралися, аби вирішити болюче питання. У Дубовому кількадесят місцевих вийшли на попереджувальну акцію у зв'язку з незадовільним станом центральної дороги. До громади вийшов тамтешній очільник. Подалися ми. Ще раду подаємо вже. Постоянно подавати. А тепер ще три. Подалися. А тепер треба зробити так, як я вас прошу. Зробіть депутатське та з депутатами, напишіть таку петицію велику і подати. Село просить, село, ви розумієте, село. Постоянно його постоянно район, якщо район не видно, що ще робити село. Ви ще раз офіційно, листом, маєте повідомити адміністрації, що якщо до такого-то числа не будуть прийняти такі-то рішення по дорозі, значить буде з такого-то числа перекрито на Мостовий. Не десь, де десь. На Мостовий буде перекрити безстроково. Збирай ще двох-трьох, чоловік маємо йти. За поточний що тут дасть, скажіть? Як ні, що дасть? Люди, ноль! Та люди, що дасть? Ми будемо ще просити. За словами селищного голови, в області заплановано капітально відремонтувати автошлях Дубове-Бедевля. Відповідний проект вже розроблено та проведено його експертизу. Тендерною процедурою мав визначитись виконавець робіт. Однак тендерні процедури через поки невідомі обставини не відбулись. Їх проведення перенесли на 21 червня. Результати тендеру будуть відомі на 21 червня. Це все зі слів помічника губернатора. Я в четвер, тиждень назад, був
відвіз їм фотографії, показав, в якому жахливому стані ця дорога. Я думаю, що поточний ремонт, що раніше, тому що треба ці два місяці, поки будуть капітальні робити, треба перебути, треба якось їздити, тут вже неможливо проїхати. Хочу вам казати, що всюди, хлопці не розуміють, у всіх селах є 6-метрова дорога, а в нас 14-15, то значить, що 2,5 рази ми менше за ті кошти можемо побудувати, ніж у других селах. Там може 2,5 кілометри, а ми можемо лише кілометр, бо у нас ширина дуже велика. Місцеві попередили селищного голову, у випадку, якщо центральну дорогу найближчим часом не відремонтують, то вже наступного разу вони проведуть безстроковий мітинг із перекриттям вулиці. Ринкова стрілянина жителів мікрорайону Олімпійський в місті Бровари на Київщині. Очевидці фільмували інцидент просто з вікон квартир. Користувачі соцмереж діляться світлинами та відео. Угрупування людей із вогнепальною зброєю влаштували розбірки. Інцидент трапився на місці стоянки однієї з маршруток. Як повідомляє поліція Київської області, за попередню інформацію, відбувся конфлікт між підприємцями, які займаються пасажирськими перевезеннями та нелегальними перевізниками. Повідомлення про стрілянину на спецлінію 102 надійшло о 7:15 ранку. Працівники місцевої поліції затримали 10 осіб зі зброєю. Зазначається, що затриманими виявилися гості, які прибули з інших регіонів України. За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження. Президент Володимир Зеленський провів зустріч з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим через ранкову стрілянину між перевізниками у Броварах. У сутичці брали участь близько 100 осіб, наразі затримали уже 20. Аваков зазначив, що будуть зроблені кадрові висновки щодо Вінницької області. Серед перших 11 затриманих – двоє місцеві жителі, решта – жителі Вінниччини. З ними проводять слідчі дії. За місцем мешкань Дня фігурантів тривають обшуки. На Рахівщині на Гарячому затримали 4 учасників столичного організованого злочинного угрупування з переправки нелегалів за кордон. За даними слідства, для переміщення нелегалів через державний кордон фігуранти використовували обхідні шляхи поза встановленими пунктами пропуску. Гроші за транзит іноземці передавали через посередника у Києві. Під час спецоперації співробітники СБУ затримали на території Рахівського району Закарпаття 4 учасників групи при спробі незаконного переправлення декількох іноземців за кордон. У затриманих виявлено транспортні засоби і телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Тривають слідчі дії. Перечинська громада знову у полі зору епідеміологів. На початку травня спалах захворюваності на COVID-19 виявили у місцевій школі-інтернат. А нещодавно одне із сіл громади закрили на карантин через високі показники захворюваності. Місцева влада вживає усі необхідні протиепідемічні заходи, а лікарів котре закликають не нехтувати правилами безпеки та звертатися по допомогу у разі появи перших симптомів захворювання. Яка ситуація у громаді? Зараз дивіться у сюжеті моєї колеги. Перечинська громада на собі відчула справжню хвилю коронавірусу. На початку травня стало відомо про інфікування 13 вихованців та 4 працівників місцевої школи-інтернату. Дітей госпіталізували в інфекційне відділення Мукачівської обласної дитячої лікарні. Школа-інтернат спочатку поступило 4, потім ще 9 дітей. Ітого 13 дітей у нас пройшло лікування з COVID-19 в лікарні. Середні важкості були діти, які температури, були діти, які кашляли. Всі вони отримали лікування згідно протоколу лікування COVID. Ще 2 ми не змогли виписати із-за того, що повторно позитивна ПЛР-реакція. А вже 24 травня стало відомо про інфікування 28 жителів села Ворочево. Наразі їх кількість зросла до 34 осіб. За розпорядженням комісії з ліквідації надзвичайної ситуації в межах села встановили карантинну зону та облаштували контрольно-пропускний пункт на в'їзді та виїзді. На місці цілодобово працюють лікарі, які вимірюють температуру, чергують позмінно з 8 ранку до 8 вечора.
Медики тут чергують круглосуточно і міряємо лише температуру, вимірюємо. До 37 норма, а як уже 37, то вже тоді ми записуємо, є такий спеціальний список. Також працюють правоохоронці, які перевіряють місце реєстрації згідно документів. Місцеві кажуть, ситуація у селі напружена. Пусті вулиці, почти нікого немає. Їхав вчора на велосипеді, взагалі нікого не бачив. Вечором 7 годин пусте село. Зараз немає взагалі людей у нас. Ми теж переживаємо, ми маємо йти. Всі переживають, і тиски люди мають. Так все добре, слава Богу. Да. Всі дотримуються правил карантину. Дистанцію зберігають, все добре. Додержуємося дистанції, карантин. Сидять по домам, ну так на поле виходять, ну працювати на поле. У масках їздять, на мотоциклі, на машині. Загалом в Перечинській ОТГ зареєстровано 78 хворих на COVID-19. Із них 39 у Перечині і 34 у Ворочеві. У більшості інфікованих захворювання протікає у легкій формі. Вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Проводимо щоденне дезінфікування вулиць, прилеглих територій до будинків. Всі магазини дезінфікуємо, інформуємо громаду про те, як повинні поводитись. І зараз я вже бачу, що люди почали дотримуватись тих вимог, які ми перед ними ставимо. За словами медиків, перша хвора із села Ворочево проходила лікування в одному із медзакладів Ужгорода. І вже звідти їм повідомили про діагноз COVID-19. Через деякий час, це пройшло, може, там тижня-два, вже почали люди самі звертатись із симптоматикою, ми почали тестувати, звичайно, і почали виявляти от стільки хворих. Пацієнти зверталися за медичною допомогою. Після обстеження ми скерували їх на ПЛР-дослідження і після отримання позитивного результату, відповідно, вже тестували усіх контактних. Найменший вік – це 3 місяці, і найстарша людина – це, здається, 73 роки. Серед усіх пацієнтів, 4 жінок, ми скерували на стацлікування, тому що відбулося погіршення загального стану. Серед виразних симптомів захворювання – підвищена температура біль у грудях, кашель та виражена слабкість. Огляд пацієнтів проводять в окремій ізольованій кімнаті. Ми її обладнали повністю всіма засобами захисту. Це дезінфекційна рамка, опромінювач ультрафіолетового опромінення, а також дезасоби. І після кожного огляду проходить генеральне прибирання. Пацієнта оглядають та надають необхідну медичну допомогу. Лікар заходить у приміщення у засобах індивідуального захисту, який потім знімає та утилізує у спеціальний контейнер. Медики наголошують, самолікування вдома може бути небезпечним для здоров'я, тому важливо вчасно звернутися до свого сімейного лікаря. Саме через високі показники інфікувань 22 травня Закарпаття не змогло вийти на другий етап пом'якшення карантину. Тому що закон про землю треба змінювати, але ви знаєте, як він приймався. Про це в інтерв'ю одного з телеканалів заявив народний депутат України Віктор Медведчук. Нардеп додав, що коли вносили законопроект щодо приватизації земель державної власності, а це майже 10,5 мільйонів гектарів, для того, щоб ця земля встигла брати участь у ринку землі, який буде введений з липня наступного 2021 року. Хіба це вимога або бажання, або ідея, яка має внутрішньополітичне чи внутрішньоекономічне народилася в Україні? Да ні. Це все той же фонд Сороса, це Міжнародний валютний фонд, це оті грантожери, які сьогодні представлені на 80% представляють уряд і які представляють більшість народних депутатів, слуги народу. Саме вони сьогодні диктують ці умови. Саме вони роблять ці пропозиції для того, щоб це було реалізовано. І Вища рада правосуддя, НАК «Нафтогаз», а ніхто ж не говорив, що цей перелік забаганок, він вичерпний. Жителі села Липча, у якому посилили карантинні заходи у зв'язку зі спалахом коронавірусної інфекції, категорично відмовлялися від проходження тестів. На виїзді довелося розгорнути протиепідемічний пост, де здійснюють дезінфекцію транспортних засобів і проводять температурний скринінг. Більше у матеріалі. Пост дезінфекції та температурного скринінгу розгорнули при в'їзді у село Липча. Тут місцеві відмовлялися проходити тестування на COVID-19. Та все ж, на протиепідемічні заходи люди реагують позитивно. Позитивне. Позитивне? Та негативне, там немає такого, може. Дуже. Імо здорову пищу, здорове, здорове.
спосіб життя та живемо. Обов'язково треба таке робити. На посту розгорнули намет, де місцевим роздавали засоби індивідуального захисту. Який алгоритм дій, наприклад, є температура у водія? То далі ми працює? Повертаємо його додому, якщо тобто температура, і рекомендуємо, що він має, да, повертаємо машину, він має звернутися в телефонному режимі до сімейного лікаря, проконсультуватися. За словами місцевого депутата Віктора Волошина, ситуація щодо вірусу у Липчі перебільшена. Не є так насправді, як там пишуть, бо я читаю, там не є так, ну, закрили, ну, як, чесно кажучи, воно мало людям, май будуть вдома сидіти, але не є такої ситуації, як роздули, не є. Напередодні голова Закарпатської ОДА Олексій Петров повідомив, що за останні дні динаміка захворюваності в області наближається до показника, який дозволить послабити карантин. За словами краєвого очільника, у Липчі наразі ситуація стабільна. ПЛР-тестування підтвердило захворювання 8 людей, решта контактних осіб на самоізоляції. В Україні за електроенергію буде приходити дві платіжки. Вже в 2021 році планують ввести нову послугу у вигляді транспортування електроенергії. Якщо раніше ми платили за використаний ток, то відтепер потрібно буде платити і за його доставку. Як заявили в Кабміні, при цьому вартість самої електроенергії в 2020 році підвищуватися не буде. Від сьогодні з 12-ї ночі на КПП «Лужанка», а з 8-ї ранку на КПП «Косино» і «Горенглаб» відновлено рух всіх видів сполучення. Про це повідомляє Берегівська районна державна адміністрація. В адміністрації додають, що на в'їзд будуть слідувати лише громадяни України. Щодо виїзду обмежень немає. Угорська сторона готується до двостороннього відкриття цих пунктів пропуску. Закарпаття готується до повноцінного запуску громадського транспорту після двомісячного карантину. Доки перевізники підраховують свої збитки, з відновленням роботи громадського та приватного пасажирського транспорту на Закарпатті можуть чекати нові карантинні зміни. Більше у матеріалі моєї колеги. Вже більше двох місяців закарпатці живуть без громадського транспорту. Карантин зупинив усіх, і місцеві перевізники не виняток. Вони вже підраховують свої збитки. Якщо автобус виїжджає на лінію, перевозить пасажира, значить, є прибилі. Значить, коли автобус стоїть в парку, значить, звісно, прибилі нету. Насчет водителі, значить, не тільки водителі дзвонять, що хочуть йти на роботу, а й пасажири кожен день дзвонять. Тому що відкривались базари, магазини. За два місяці під час карантину перевізники вирішили привести до ладу більшу частину транспортних засобів. Ми починаємо з криші і повністю до рами. Міняємо практично все. Для людей, щоб було приємно заходити в цей автобус, щоб не були порвані сидіння. Там ми перешивали всі сидіння заново, повністю каркаси нові. От для цього ми і зробили во время карантину. Не будемо ж сидіти вдома. Майстри ремонтують кузов, перевіряють ходову та перетягують сидіння. Транспорт, що потребує повного ремонту, проходить капітальне оновлення. Автобус марки «Іван», який той самий, ми зробили капітальний ремонт, почали з криші і дійшли до рами. Поміняли практично повністю все. Перебирали мотор, задній мост, повністю капітальний ремонт. Практично як новий автобус. Із відновленням роботи громадського та приватного пасажирського транспорту на українців можуть чекати нові карантинні сюрпризи. Перевезення пасажирів здійснюватиметься лише у межах кількості сидячих місць. Окрім цього, заборонятиметься перевезення пасажирів без респіратора чи маски. До випуску транспорту ми готувалися ще декілька днів назад, однак на тому етапі нам не дозволили рівень епідеміологічних показників. Ви знаєте, що наша область серед небагатьох наразі не запустила громадський транспорт. Місцеві перевізники вже готові відновити рух громадського транспорту з дотриманням необхідних вимог безпеки. Разом з тим, рішення про впровадження другого етапу послаблення карантинних заходів на Закарпатті має ухвалити обласна комісія ТЕБ та НС. Лише після цього в Ужгороді може запрацювати громадський транспорт.
Сучасне спортивне поле для гри у волейбол, футбол і баскетбол. У трьох школах Мукачеві звели багатофункціональні спортивні майданчики. У рамках бюджету громадських ініціатив оздоровчий спорткомплекс облаштували у школі номер 4. А багатофункціональне міні-спортивне поле у ЗОШ номер 20. Автори проєктів та ініціатори ідей – учні навчальних закладів, які взяли участь у бюджеті громадських ініціатив. Детальніше у сюжеті. У трьох школах Мукачева облаштували багатофункціональні спортивні майданчики. Нове сучасне спортивне поле для гри у волейбол, футбол та баскетбол побудували в НВК «Гімназія». Також в рамках бюджету громадських ініціатив оздоровчий спорткомплекс облаштували в школі номер 4, а багатофункціональне міні-спортивне поле в ЗОШ номер 20. Авторами проєктів є ініціаторами ідеї є учні цих навчальних закладів, які взяли участь у бюджеті громадських ініціатив. Разом з учнями інших класів ми розробили ідею, проєкт був виготовлений особисто мною. Ми всі обговорювали ідеї, як і що краще бачити у нашому шкільному подвір'ї. Будівництво трьох спорткомплексів обійшлося бюджету в 4,5 мільйони гривень. У нас є дві школи, в яких мешканці міста подали по бюджету громадських ініціатив проекти. Відповідно, це 4-та школа та 20-та. Рішенням міської ради було прийнято рішення розширити об'єм виконання робіт, тобто не 800 тисяч, а збільшити до 1,5 мільйона гривень. Відповідно, ми бачимо облаштоване подвір'я в 4-тій школі, так само облаштоване подвір'я все у 20-тій школі. Плюс зроблено спортивний майданчик у гімназії. Це кошти як міського бюджету, так і обласного бюджету по співфінансуванню. Тобто маємо три заклади освіти, де збільшилася кількість майданчиків, також фактично зон як відпочинку, так і рекреації для діток. Для безпеки школярів майданчики встелені спеціальним гумовим покриттям, встановлено спортивне обладнання, тренажери, територію облагороджено. І наостанок наша традиційна рубрика «Дайджест». У ній пильнуйте головні події, які сколихнули світ сьогодні. Так виглядають вулиці Мінеаполіса зараз. Пейзаж після битви, в тому числі із силами правопорядку, які були змушені ретируватися з поліцейського департаменту. Оскільки той був підпалений і розгромлений, повідомляється, що губернатор Міннесоти ввів у Мінеаполіс більше 500 гвардійців, щоб впоратися з протестувальниками. Причиною заворушень стала загибель американця Джорджа Флойда. Поліцейський наряд прибув за викликом касира магазину, в якому Флойд, як повідомляється, намагався розплатитися фальшивою 20-доларовою банкнотою. Правоохоронці наказали Флойд підкоритися і наділи на нього наручники. Коли їм, як вони розповідають, здалося, що затриманий чинить опір, проти Флойда був застосований силовий прийом. Скарга про те, що він не може дихати, була проігнорована. Флойд у результаті помер від серцевого нападу. Поліцейські, які застосували жорсткі заходи, були звільнені зі служби. Мін'юст США і ФБР відкрили розслідування інциденту. Рено звільнить 15 тисяч співробітників, більше 4,5 тисяч у Франції. Скорочення робочих місць, як очікується, буде відбуватися не за рахунок звільнень, а за рахунок виходу співробітників на пенсію, переведення на інші посади всередині компанії і перекваліфікації. Таке рішення було прийнято в рамках плану по економії 2 мільярдів євро протягом 3 років. Компанія планує до 2024 року знизити виробничий обсяг з 4 мільйонів автомобілів до понад 3 мільйонів і відмовитися від збільшення потужності в Марокко і Румунії. У Франції автовиробник має намір сконцентрувати зусилля на електрокарах і розвитку інноваційних технологій. Компанія Renault перебувала у складній ситуації ще до пандемії коронавірусу. Проте з її початком була змушена закрити всі свої заводи. У Польщі знайшли мертвими двох українців. Двоє молодих чоловіків зникли 17 травня ввечері неділі. Вони поїхали на човні по Щецинській затоці на закупи і не повернулися. Востаннє їх бачили, коли вони пливли затокою неподалік міста Нове Варпно. Після цього зв'язок з ними зник. До пошуку українців відразу залучили рятувальні служби, однак досі остаточної відповіді, що сталося з чоловіками, немає. Моторний човен знайшли перевернутим у південній частині Щецинської затоки. Пізніше неподалік натрапили також на одяг одного з чоловіків. Ймовірно, українці випали за борт, припускали польські рятувальники.
Президент США підписав указ про регулювання соціальних мереж. Цей документ дозволить змінити положення законодавчого акту, прийнятого чверть століття тому. Згідно з однією зі статей, розміщених в соціальних медіа, контент не міг бути предметом кримінального переслідування третіх осіб. Трамп заявляє, що мета його дій – захист свободи і демократії, оскільки великі онлайн-платформи отримали, як він висловився, неконтрольовану владу і можуть цензурувати і обмежувати будь-який контент по своїй волі. Цей крок президент США зробив розпал полеміки з приводу способів голосування на майбутніх виборах. Два дні тому Твіттер позначив дві публікації президента США, які потребують перевірки викладених фактів. Там відповіли, що не змінять позицію щодо своєї розміщеної інформації. Марк Цукерберг повідомив, що не справа Фейсбуку перевіряти достовірність опублікованих на цій платформі відомостей, виступаючи в якості арбітра. Глава Мін'юсту США Вільям Барр заявив, що його відомство готує законопроект, який доповнить положення указу президента. На цьому все на сьогодні. Дякую, що дивитесь. Не пропустіть свіжі новини на vantv.com.